так працювати не хочеться. Що я вв'язався? Нет машины и не хотят. Повітряна тривога. Слава Україні! Ну що, друзі, гараж пустий, а це може означати лише одне. Таврія поїхала на обслуговування двигуна. Коли я тільки почав робити Таврію, думав, що за тиждень наляпаю шпаклівки з фарбою та продам її за скільки куплять. А тепер, коли ми з батьком дивимося на результат, жалкуємо про те, що не дістали двигун та не провели повний ремонт моторного відділу. Звісно, все це можна буде ще зробити, але ми вже порушили правильну послідовність. Мій батько професійний автомеханік з багаторічним досвідом і знається на цих двигунах від кришки клапанів до труби вихлопів, тому двигун потрапив в надійні руки. Коли мені було 5-6 років, батько брав нас з братом до гаражу, і ми вже тоді намагалися допомагати крутити гайки та поверталися додому радувати матір з обличчям після везерінгу. У 10 років я самостійно розібрав двигун від шестерки. А взагалі я був спеціалістом з очищення блоків циліндрів перед розточкою. Це була моя найулюбленіша справа. А коли прийшов час обирати спеціальність у 9 класі, батько сказав, що ніяким автомеханіком я не буду, та віддали мене у руки викладачів Запорізького електротехнічного коледжу, за що я безмежно вдячний. План ремонту наступний – перебрати та налаштувати головку блока циліндрів, замінити кільця поршнів та замінити пошкоджені деталі, які будуть виявлені у процесі ремонту. Знявши голову, побачили, що поршня без значного накипу, а діаметр циліндрів відповідає заводському. Це свідчить, що двигуну ще не робили капітальний ремонт. Один клапан виявився прогорівшим, а у декількох розбиті посадочні місця, на що батько виразив нерозуміння, як двигун з такими пошкодженнями взагалі працював на холостих обертах. Воно класно вмиває. Поки батько перебирає голову, я повертаюся у свій гараж збирати Таврію. Ну що, друзі, тепер вже остаточно можна збирати Таврію докупи. Що мені сподобалось у ремонті Таврії – доступність деталей. Тобто ти просто йдеш у магазин і купуєш все, що тобі потрібно. Не існує взагалі ніякого дефіциту. І що головне, всі деталі коштують адекватних грошей. Так, наприклад, колпак. 55 гривень за штуку. Уявляєте? Ну от як не купити таку чудову річ всього за 55 гривень. Потім гумова накладка на педалі. От просто уявіть, скільки може коштувати ось така якісна, м'яка накладка на педаль. 5 гривень. Уявляєте, всього 5 гривень. Потім придбав
шумоізоляцію, віброізоляцію та ущільнювач заднього скла. Бо старий вже потріскався прямо до дірок. Але про ущільнювачі трохи пізніше. Зараз буду укладати вібро та шумоізоляцію. Віброізоляція – це виріб із смоли з шаром алюмінієвої фольги. Коли я забрав пакунок на пошті, був вражений її вазі. Один лист важить більше кілограма, хоча візуально і не скажеш. Заднє крило Таврії – це просто барабан, а разом з внутрішніми елементами кузова звук ще більше посилюється. Спробую хоч трохи зменшити цей гуркіт металу. What's wrong and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought in. Це мій перший досвід монтажу віброізоляції. Із головного усвідомив, що потрібно добре очистити та знежирити поверхню і прокатати кожен міліметр ізоляції, щоб не залишилося пустот повітря. Не знаю, як правильно тестувати ефективність віброізоляції, але якщо порівнювати, звук змінився, ставши помітно приглушеним. Окрім функції віброізоляції, цим матеріалом я закриваю ділянки, які ми варили, що збільшує привабливість, та додатково захищає внутрішню поверхню металу від корозії. Віброізоляція – це не самий дешевий матеріал, тому я захищаю лише прямі ділянки, які найбільш піддані вібрації. Задня частина кузова – це просто оркестр ударних інструментів. Внутрішня поверхня задніх крил покрита мовілом. Щоб шумоізоляція надійно приклеїлася до фарби, прибираю цю смолу розчинником. Шумоізоляція має свій шар клею, який буквально вгризається у поверхню, тому з ним було працювати трохи складно. Він ліпився просто на все, а до шкіри він взагалі як клей-секунда прилипав.
Різниця звука мене потішила. Наліплюю шумовку на поверхню задньої ляди і починаю монтаж деталей. Мені вдалося налаштувати замок так, щоб його можна було зачиняти без сильного удару, просто натиснувши на ляду. У попередній серії я отримав багато коментарів, що встановив газові утримувачі догори ногами. Дякую за попередження, виправляю це. По голове. Ну а почему ще? Заднє скло місцями помутніло та під ущільнювачем покрилося їдким брудом. Вимиваю та зачищаю його наждачним папером. Потім полірую скло твердим диском та пастою з дрібною фракцією. Скло стало прозоре та чистеньке. Встановлюю новий ущільнювач та гукаю батька на майстер-клас по технології монтажу скла. Після того, як нас тріснуло лобове скло, мені було страшно приймати участь у цьому процесі. Але виявилося, що нічого складного немає. У посадочний жолоб прокладається шнурок, а потім ти його просто тягнеш на себе. І все, скло сидить на своєму місці. У коментарях багато хто казав, що при виборі газових утримувачів ми не врахували вагу скла та навісних деталей. Як бачите, все добре функціонує. Бокове скло так само вимиваю та полірую. Старі ущільнювачі цілі та у хорошому стані, але мають сірий вигорівший колір. Щоб його відновити до темно-чорного, вимиваю їх та натираю силіконом. Різниця, як бачите, просто колосальна. Взагалі, Таврія – це один величезний ущільнювач. В машині їх біля 20 штук. І якщо купляти всі нові, це вилетить у значну копійку, бо кожен коштує по 300-500 гривень. І то мене на базарі продавець відмовив купляти нові, мовляв, гума китайська, дубова, і порекомендував встановити старі. Я цьому трохи здивувався. Продавець відмовляє купляти його товар. Це як взагалі? Тому відновлення зовнішнього вигляду силіконом – це дієвий та перевірений роками метод. На цьому прикладі добре видно різницю, як було і як стало.
Скло встановлене, можна переходити до найцікавішого. Ну що, друзі, перш ніж продовжувати збирати машину, потрібно провести ревізію проводки та налагодити нормальний режим роботи задніх фонарів. Із того, що працює: габарити з підсвіткою номера і тормоз на лівому фонарі. Аварійка та повороти не функціонують. Зато бібіка працює. Знімаю фонарі та перевіряю контакти патронів. Не забуваю підключити масу та перевіряю, чи щось змінилося. Запрацювала аварійка. Як пам'ятаєте, правий ліхтар підсвічував лише номер. Після того, як я просто покрутив лампочку, запрацювала аварійка. Вирішив і габарити таким самим методом покрутити. Результат на відео. Оп! Магія! Меджик! Хе! Таврія, що ти за звір? Я в шокі. Коротше, перш ніж кудись виїжджати на Таврії, треба перевіряти, як працюють задні ліхтарі, бо надійність контактів просто мінімальна. Батько порадив мені пропаяти всі контакти, і тоді це буде більш надійно працювати. Поворотники та підсвітка заднього ходу буде перевірятися після встановлення передніх поворотників з підключенням необхідних з'єднань. Ну що, друзі, настав момент, який ви всі довго чекали. Є газова горілка, є обшивка салону. Го перевіряти, чи спрацює цей метод на цьому пластику. Короче, пацаны, нельзя так делать. Воно тупо мій палець. Зато чорне стало. Ну, короче, дічаний метод. Він весь поплавився. Фігня, хлопці, не можна так, короче, це робити. Ну що, ніфіга воно не працює. Пластик надтонкий, він деформується від першого дотику полум'я. А про зміну кольору взагалі не йде ніяка річ. Тому, чуваки, я не знаю. Ну, типа, на цьому пластику таке робити не можна. І досить писати в коментарі «обшмали пластик горілкою». Зараз я вам покажу метод, який працює на всі 100%. Беремо ганчірку, трохи силікончику і натираємо поверхню. Гля! Ну гля! Яка тут газова горілка? Силікон.
Як було і як стало. Ця штука навіть впала від здивування. Силікон во, газова горілка во. Друзі, я розумію, що ефект від силікону короткостроковий, і рівно через тиждень після користування машиною він заб'ється пилом і втратить свій чорний колір. Але моє ставлення таке. Все залежить виключно від користувача. Якщо ти хочеш, щоб машина завжди виглядала ось так гарно, слідкуй за нею. Що робити ще? Я вважаю, що немає іншого якогось другого варіанту, що типу один раз зробив і все, ця машина буде 10 років гарною та красивою. Головне правильно слідкувати за машиною та обслуговувати вчасно. На цьому, мабуть, все. Ну а повертаючись до методу горілки, чесно, я не знаю, напевно пластик не такий, не підходить. Він його просто плавить і міняє його структуру, він починає кипіти, а про зміну кольору взагалі ніде ніякої мови. Тому ось якось так. Давайте, друзі, let's go щось робити далі. Обшивка кріпиться у двох точках на ось таких кліпсах. Колега мені підсказав купити набір пластикових виробів, який налічує 100 корисних заглушок, всього за 70 гривень, а не купляти поштучно фірмові кліпси по 5 гривень за штуку. У наборі я знайшов більш серйозні кліпси, які помітно краще виглядають та мають більш надійне кріплення. Єдине, потрібно розсверлити посадочні місця для встановлення з'єднання мама. Наступна обшивка та дверні карти мають саморобну шумоізоляцію. Зривати її не буду, вона по факту буде працювати. А далі вже по звичному сценарію. Вимиваю пластик та натираю силіконом. Головне при цьому добре розтирати силікон та після всього ретельно протирати поверхню чистою ганчіркою, так щоб поверхня стала слизькою без плям силікону. Якщо чесно, цей метод мене сильно дивує. З сірого вигорівшого пластик стає насичено чорним. Магія і ніяк інакше. Забыл. Ремни безопасности.
Я вчора варив на дачі стільчаки і робив це з голим торсом. У мене тупо згоріло все пузо. Гляньте, тупо. Ну, піздарики. О, боляче, як це все, сука, боляче. Ну що, далі поїхали. Ми плавно підійшли до главного героя, який підштовхнув мене на цю реставрацію. Рідні, непошкоджені, можна сказати, нові шкіряні сидіння. Коли фарбували Таврію, ми забули накрити його плівкою, через що воно пофарбувалося у колір машини. Але все норм. Пігмент фарби лише осів на шкірі пилом, без сильної фіксації. Щоб ви розуміли стан сидіння, по контуру кріплення стрічка з картону виглядає як нова, тому мені вдалося заправити шкіру у раму. Стан спинки залишається таємницею, бо вона має брудний тряпчаний чохол. Відкривши, побачив, що шкіра покрита липкою рідиною. Подальший огляд не виявив жодних пошкоджень. Липку рідину спробував змити розчинником. На щастя, мені це вдалося. Ситуація зі спинкою була фактично врятована. З протилежної сторони спинка сумна та іржава. Нічого не залишається, як зробити, як ви обожнюєте – шліфувати, ґрунтувати та фарбувати. Єдине, для фарбування використовую вже двокомпонентну чорну фарбу, а щоб прибрати глянцевий блиск, додаю спеціальний матовий пігмент. Так фарба стане більш міцною до подряпин та сколів. Задня полка також рідна і без пошкоджень, наче нею взагалі не користувалися. А щоб оновити її вигляд, вимиваю хімчисткою.
Юху-ху. Ну що, скоро фінал, друзі. Ну що, друзі, я так тверезо оцінив кількість роботи, яка залишилась, і розумію, що тут контенту буде ще на декілька серій. Тому сьогодні на цьому все. Дякую вам за увагу. Давайте там бережіть себе, не хворійте. Все у нас буде добре. Слава Україні!